Два місяці під вартою. Іршавчанину, що заготовив для збуту понад 4,5 кілограми марихуани, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Хуська місцева прокуратура спільно з працівниками поліції викрила жителя міста Іршава, який незаконно виготовляв, зберігав з метою збуту наркотичні засоби, особливо в великих розмірах. У ході досудового розслідування встановили, що чоловік незаконно заготовив рослини коноплі, а в подальшому виготовив з неї марихуану. Під час проведення санкціонованого обшуку у підозрюваного було виявлено та вилучено понад 4,6 кілограма наркотичного засобу, який він мав намір збувати у сирникових коробках. Наразі, за принциповою позицією прокуратури, судом задоволено клопотання прокурора та обрано підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб.